З Різдвом Христовим вітаю вас, усі улюблені брати і сестри, і всі, хто дивиться мене зараз в ефірі. Світле Різдво справді є світле. Річ у тім, що сталося щось неймовірне, чого не було досі. Коли Бог створив Адама і Єву собі в спілкування, в радість, щоб мати стосунки з ними, тішитися ними, то він застеріг, що не беріть з того дерева недоброго. Однак вони вибрали гріх і були відлучені від Бога. І Бог застерігав, що смертю помрете. Кажуть читачі Біблії, так не вмер же Адам з Євою. Померла частина їх, бо людина з трьох складається, з духа, душі і тіла. І от дух, власне, помер. Залишилось почуття, розум, залишилось тіло. І навколо мільйони людей, може, ви такі люди, які думають, переживають, мають емоції, вони працюють, вони рухаються, але вони напівмертві люди. Дух їхній приспаний ще від Адама. І от Ісус Христос перший, хто народився від Духа Святого і прийшов в тілі людини з іншим народженим від Духа Святого, з іншою іпостасю. Він заклав початок новим людям. І сьогодні хто приймає Ісуса в серце, той народжується згори, є такий термін. Народжується отой приспаний дух. І Нікодиму якось Ісус про це сказав. Тобі треба народитись від води і духа. Хоч ти й такий розумний, все знаєш, і такий побожний. І коли народжується дух, коли ти приймаєш через покаяння Ісуса в своє серце, воскресає твій мертвий дух. І ти тепер водимий Духом Божим. Духовність помилково вважається це наявністю благородства, моралі, якихось ще гарних вчинків чи обізнаності в чомусь. Це не духовність чи смаків у мистецтві. Духовність – це коли дух живий, а не мертвий. То я рекомендую тобі, друже, в цьому Різдві знайти свій дух, розбудити його, впустити Ісуса. Хай народиться твій дух, і ти станеш повноцінною потрійною людиною. І дух твій буде водимий Духом Святим. Ти станеш духовною особою. Цього Різдва напевне зроби це. Бажаю тобі цього. Тоді в себе, в тілі, в емоціях, і в душі, і в здоров'ї. У всьому буде повна гармонія, бо Бог благословить тебе. Чого тобі зичу?